Любі мої неймовірні сонечка, усім доброго дня. Поможіть мені, будь ласка, своїми ручками. Хто готовий попрацювати? Хто добре нас чує? Супер, класно. Я неймовірно рада вас бачити. Ну що ж, мої любі друзі, Вікуля, ти не готова попрацювати? Ні? Ну не хвилюйся. Зараз буде неймовірно цікаве заняття і неймовірна математична подорож. А що я маю на увазі, нам розповість пані Анастасія сьогодні. Пані Анастасія, доброго дня, ми раді вас вітати. Добрий день, я також рада вас всіх вітати. Нагадую, мене звати Анастасія, може, у нас є новинки. Сьогодні ми з вами будемо подорожувати числами та дізнаємось, чи відразу з'явились цифри. Можливо, люди в ті часи рахували по-іншому. Якщо всі готові до роботи, покажіть мені клас, щоб я бачила. Так. Супер, всі Бачу готові, зараз. сонечко. Вмикаю екран. Чи видно екран? Так, все Видно добре. картинки, так? Ось я вам сьогодні розповім, що відколи з'явились люди, це багато століть тому. Найчастіше в них виникало питання, скільки? Вони постійно хотіли щось порахувати, але цифр ще не віднайшли. І ось вони придумали спочатку поняття багато або мало. Давайте подивимось з вами. Так, у нас з вами є зайчики та є колобок. Хто може сказати, кого багато? Зайчиків чи колобків? Так, я бачу Женя, так. Вмикайте мікрофончик, кажіть. Вікуля, кого багато? Зайчика. Потім у мене. Так, зайчиків багато. А Жень. кого мало? Колобка мало. Так, а скільки? Один. Так, він всього один. І ось раніше люди користувалися таким способом. Казали, чогось багато, а чогось мало. Вони не уточнювали, скільки. А давайте ми з вами порахуємо, скільки зайчиків. Не знаю, піднімайте ручку. О, Анжелочка, прошу. Сонечко, тебе Анжелочка звати? Да. Давай Скажи порахуємо. нам, скільки зайчиків? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. 6, так, зайчиків на 6, а колобок казали вже, що він один. Добре. Так, потім люди придумали, що можна малювати палички. Раніше в них не було бумаги, і вони малювали на камінцях. І ось якщо там один якийсь предмет, одна паличка. Скільки предметів, стільки і паличок. Скільки тварин, стільки і паличок. Ось дивіться, палички були різні. Кому які було зручно? Хтось малював горизонтальні, а хтось вертикальні. У когось палички нахилились вправо, у когось вліво. Давайте сьогодні і ми з вами спробуємо намалювати палички. Кому які подобаються? Тут можете проявити свою творчість. У кого будуть рівненькі, у кого нахиляться палички? У всіх є зошит в клітинку або листочок, ручка, олівець. Так. Емі, в тебе є питання? У мене питання, треба краще зошит чи папір? Ага, якщо в тебе є зошит в клітинку, то бери зошит. Так буде простіше по клітинках малювати. Я просто я думаю, що це для писання, чи просто палочки треба нахилені. Це для писання. Ми спробуємо в клітиночках написати палички. Маленький чи великий винова? Дивись, на дві клітиночки. Можеш рівненькі палички на дві клітинки, або нахилились, і всі палички на дві клітиночки. Якщо у когось є питання, то піднімайте ручку.
дуже. Так, чи всі вже зрозуміли та малюють? Так, всі малюють. Бачу, що всі так зосереджені на роботі. Коли будете готові, то піднімайте пальчики вгору або ручки. Так, палички до кінця рядочка. Дуже багато не треба. Так, бачу, хтось вже піднімає ручку, вже готова? Так. Так, а покажеш нам, давай. А які ти обрала палички? Рівненькі чи в тебе нахилились вони? Нахилились. Направо. Направо, праворуч. Так, супер. Побачила, розумничка, Емілія, молодець. Хто ще готов? Так. Евеліна, ти готова? Так, бачу, Так, Віра бачу, ручку піднімає підняла. ручку, але Вірочку не бачу. Так, я Евеліна. також не бачу. Так, Евеліна, які ти обрала палички? Які в тебе? Нахилились чи рівненькі? Рівненькі. Рівненькі. Так, дуже гарно, молодець. Так, Анжелочка, Світлана Рома. хоче тебе побачити. Вмкни, будь ласка, камеру. Ромчик, в тебе вийшло все? Так. А який ти намалював? Розповідай нам. Я ввев Рівненькі, рівненькі. так? Ага. Так. Ого, як багато, молодець. Супер. Дуже гарно, молодець. Так, Розумничок. Анжеліка. А Микита з Вероничкою, ви намалювали вже палички? Так, Хто? ні. Женечка, вот, молодец, ехать за ним, пониже. Оп. Я так розумію, що Микита з Так, Вероничкою в ще в процесі. процесі. Анжеліка, Так. розумничка. В тебе Молодець. нахилились, так? Так. Супер, молодець, дуже гарні. Так, хто ще готовий? До нас ще доєднується. Так. Хто до нас доєднується, ви можете початок передивитися в записі. О, Микита з Вероничкою Так, показують бачу. розумнички. Веронічка, в тебе вийшло? Так, Микита, бачу, показує дуже гарно. А і Вероніки гарно так виходить. Розумнички. Шановна мама знала, Так, що подивиться. Діана нам також показує ще, так? Так, Діан, Вікулічка. ти вибрала які? Ага, ти і рівненькі, і які нахилились, намалювала, так? Так, Вікуля, ми тебе пропала. чуємо. Да, рівненькі і нахилились. Супер, розумничка. Так, нам ще Саша показує свої палички. Женечка показує нам. Так, бачу, що майже всі вже впорались, так? У всіх дуже гарно вийшло. Супер. Якщо готові всі, то піднімайте ручку і будемо далі йти. Чи ще когось зачекаємо? Так. Вірочка, ти справилась, сонечко? Да. Да. Так. Сонечко. Нічого собі, скільки в тебе паличок. Сонечко, а скільки тобі рочків, скажи? Покажи, скільки тобі ручки. П'ять. П'ять? Така доросла вже, розумничка. Ну що ж, бачу, що всі готові, тож можемо рухатись далі. Так, ми з вами потренувались. Кожен вибрав собі палички, які йому сподобались. А давайте зараз подивимось. Так, а зараз намалюємо стільки паличок, скільки олівців.
Хто допоможе нам? Хто скаже скільки? Так, Віра, так, кажи, нам бачу ручку твою. Так, Вірочка, давай спробуємо порахувати. 4, 5, 6. Розумничка, їх 6, так. Давайте 6 паличок інших. Якщо ви малювали рівненькі, то давайте ті, які нахилились. Так, Надя, Емілія, у вас якісь питання? Так, Емілія, прошу. У мене не питання. Ага, що? Я хотіла сказати, що, це заняття гарне і ви дуже красиві. Дякую, ти також дуже гарна. Так, а наскільки я знаю, що в нас Надя, це не Надя, або Надя. Сонечко, нагадай, будь ласка, як тебе звати? Надя. Надя, а скільки тобі рочків? 4. 4, все, вибач, будь ласка. Так, Анжеліка, в тебе якесь питання, чи ти хочеш нам щось розповісти? Я закінчила. Закінчила, добре. Давайте тоді з тобою порахуємо, а скільки іграшок на пальчиках? Порахуємо? Давай. Емілія також хоче? Так. Давай. Черепашка, це один? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А, кстати, тут ще... Кстати, тут ще є флаг України. Прапор? Так, а де ти побачила прапор України? Там уточка і бегемотик. Ага, поруч так поєднались, так. 10. Емілія, кажи, ти порахувала? Я порахувала. Угу, добре. А давай з тобою подивимось, скільки діточок в автобусі. Допоможеш нам всім? Ну. Давай подивимось. Там 6. 6, супер, так. А хто хоче сказати, скільки квіточок він бачить на екрані? Так. Віра, Віра, давай, кажи нам, скільки? 3, супер. Мама. І залишилось нас з вами сонечко. Віка, скажеш нам, скільки сонечок ти бачиш? Все, я так. Один. Одне сонечко, так. Ви всі розумнички, дуже гарно рахуєте, супер. Так, переходимо далі. Всі готові? Так. Чи всі бачать ручку? Так, я вам зараз розповім один цікавий факт. Що раніше, коли люди не знали цифри, вони рахували на пальчиках. Але не так, як ми. Один, два. А вони рахували на фалангах. Подивіться всі уважно. У всіх пальчики поділені, так? На три частинки. А великий пальчик на дві. Подивіться, чи у всіх так? У всіх поділені пальчики. Емілія, ти не бачиш полосочку? Так, всі дослідили свою ручку. Так. І ось одна частинка маленька пальчика. Це було 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14. На одній руці могли порахувати до 14. Уявляєте? А якщо на двох, то це було 28. І раніше це було найбільше число. Можливо, хтось знає число більше, ніж 28. Так. Женя, бачу ручку. 29. Так, зараз в нас вже є 29. Супер, молодець. Анжеліка, ти ще знаєш? 100. 100, супер. А раніше таких не було великих. Було максимум 28.
І потім згодом ми нарешті дійшли до наших звичайних цифр, які всі ми знаємо. Давайте з вами всі разом порахуємо до 10. Можете всі включити свої мікрофончики і будемо рахувати всі. Так, почнемо з одного. Один. Два. Далі який? Два. Три. Чотири. Чотири. П'ять. П'ять. Шість. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Десять. Супер, молодці. Всі молодці. У кого піднята ручка, є питання? Давай, Ліль. Один. Так. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять і десять. Супер. Дуже здорово. Молодець. Микита та Вероніка, ви також хочете порахувати нам? Так. Давайте разом, так? Спробуйте. Зараз. Один, два, три, чотири, п'ять. А далі? Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці, розумнички. Женя підняла ручку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер, усі великі молодці. Йдемо далі? Так, Емілія. Я хотіла сказати, що я вмію до десяти, а до десяти назад. Навпаки, так. Зворотній рахунок. А ну-ка, розкажи нам. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Клас! Супер! Віра! А я можу дати... Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Клас, ти можеш до тринадцяти. Чотирнадцять, так. Порахували з вами дуже добре. Я бачу, ви знаєте всі цифри. Ліль, що ти хотіла? Я хочу рахувати назад. Десять, дев'ять, вісім, сім. Шість, п'ять, чотири, два, один. Розумничка. І якщо ви всі знаєте, як виглядають цифри, я пропоную вам їх спробувати написати в зошиті, в клітиночку. В кого є, в кого немає, просто листочок беріть. Спробуємо. Так, Тимур, ти щось хотів? Кажи, вмикай мікрофон. Я хотів сказати, що я вмію... Одинчків рахувати до одного. Давай, розкажи, як ти порахуй нам. Одинчик, десять, дев'ять, вісім, сім, п'ять, чотири, три, два. Супер, класно, молодець. Так, давайте з вами подивимось, що саме перше число в нас – це нуль. Спробуємо написати нуль. Так, давайте в двох клітиночках. Якщо виходить, то намагайтесь в дві клітинки вмістити циферку. Так, у кого є питання, не виходить, то піднімайте ручку. Емілія, кажи. Я хочу сказати, що я вже намалювала нуль, я вже написала, але на двох клітиночках, бо в мене більше клітиночки. Ага, а як ти написала, в одній клітиночці? В одній. Супер, це дуже здорово. Молодець. Емілія вже написала нуль. Хто ще написав, піднімайте ручку. Ми сьогодні до п'яти напишемо. Так що не поспішайте, щоб всі були гарні. Віра, ти вже написала? Да. Так. Запису.
пишеш. Добре. В тебе виходить нескладно? Один. Угу. В іншу сторону, Донь. В іншу. Подивись, як одиничка пишеться. Донь. Так. Ярось, отак одиничка пишеться. І в іншу сторону. Хто написав вже нуль, може починати писати одиничку. Дивіться, я вам тут маленькими стрілочками показала. Починаємо з маленької палочки, а потім вже велика вниз. Так, Анжеліка, ти вже написала? Так, ти нуль написала? Так, ну добре, пиши один. Спробуй написати один. Емілія, кажи. Ти нам вже готова показати? Я вже до 10. Вже до 10 написали? Ого. До 5 я дописала. До 5. Розумничка, тоді давай почекаємо всіх. У всіх виходить, все супер. Так, всі зосереджились на роботі, серйозні такі. Так, Емілія, ти вже до 10 написала, напевно. Так. Так, я так і подумала. Вийшли гарні цифри в тебе? Так. Тобі подобається? То це здорово. Ага, розумничка, так. Молодець. Дуже гарно. Ліля, ти написала також вже? Так, покажеш нам? Давай. Вау, які гарні у вас цифри у всіх. Молодці. Хто вже готов? Відпочиваємо трішки. Почекаємо всіх. Можливо, у когось не виходить? Так, Саш, ти підняла ручку. Ти вже готова? Так, ти нам показуєш. Ага. Ага, побачили цифри. Молодець. Дуже гарно, Саша, дуже гарно. Молодець. Дякую. Надя, ти вже написала? Яку ти циферку пишеш? Включиш мікрофончик, бо не чую. Так. Яку циферку написала? Так, добре. Покажеш нам, давай. Яка розумничка, молодець. Так, супер. Чи всі дописали вже? Так, бачу, напевно, ще пишуть, так? Пишіть, чекаємо. Анжеліка, так, Микита та Вероніка. Анжелік, написала вже? Так. Яку ти цифру написала? Ого, клас, а покажи нам всім. Так, дуже гарні в тебе цифри, молодець. Розумничка. Так, Микита та Вероніка, ви також вже готові. Ага. Yeah. Дивимось всі. Молодці, дуже гарно вийшло. Супер. У мене там були динозаври. Живі. Динозаврик там у вас був? Ще давай. Так, Женя, ти також готова? Показуємо. Ага.
Так, Женечка, так. Щось трошки підвисає. О, є. Угу. Дуже гарні цифри, бачу. І кольорові. Женечка, ти з фантазією підійшла. Яскраво так все, молодець. Так. Чи всі готові вже? Так, так, чи почекаємо ще? Всі попрописували, пані Анастасія. Так, всі. Молодці. І ми з вами так гарно працювали. І я пропоную вам намалювати якогось кютика. Дивіться, які вони різнокольорові. Можна намалювати якогось свого, зі своїм настроєм. А можна обрати тут. Анжелочка. Анжеліка, кажи. Я хочу сердечко їм нарисувати. Добре, давай. Емілія, в тебе питання є? Так, зараз під'єдную. Емілічку не можу знайти. А ось є. Емілія, ти підняла ручку. Ти хотіла спитати? Я хоч... Ні, я хотіла сказати, це треба малювати мальчики, чи просто рахувати? Я не жовтую. Малювати. Давай намалюємо. Який в тебе сьогодні настрій? Ну, ти можеш свого. Я хочу краще із тим сердечком. Давайте, сердечком також, добре. А потім подивимось, всі покажуть нам свій настрій. Якщо є питання, піднімайте ручку. Так. Якщо готові, також показуйте нам. Так, Луночка, ти піднімаєш ручку? Привіт, як тебе звати? Кажи. Мене звати Луна. А скільки тобі вже прийшло? Один, два, три, чотири. Мені чотири. Чотири, супер. А якого ти вибрала звірятка намалювати? Вже намалювала. А ти кажи, це котрий з одним оком, кажи, і оранжевий. Одним оком і оранжевий. Класно. Розмалюєш? Малюю, так. А так. Який в тебе настрій? Радісний? Він в тебе улыбається? Так, це дуже класно. Так, чого ти? Так, йому треба ще щось домалювати. Ой, Лілечка вже намалювала. Лілечка, ти кого намалювала? Який називається? Вот він такий, це такий монстр. І він все може робити, то тут інше буде. Він маскується, що його ніхто не бачив. Він чекає, бо він дуже швидкий. І все робить, як у будь-яких різних, і так в нього є павутині дохи, і рохи, руки, які тут запускаються і ховаються за плечами. Нічого собі! Фантазія в тебе дуже гарна. Ой, Сашенька з мамою малює, і Вікулечка з мамою малює, і Микита з Веронікою вже намалювали, і всі з мамою. Розумнички ви наші. Рончик Бутівчак, а в тебе що буде за звірятко? Я свого. Ого. Добре, як намалюєш, потім розкажеш нам про нього. Віра, ти вже готова? Так, а розкажи нам про свого. Який скажи. В тебе настрій там? Плохий. Поганий? А чого? Того, що не приснувся поганий сон. Нічого собі. Ну нічого, ми це залишимо вночі, так, і піднімаємо настрій, все добре. Не сумуй. Мені завжди бабуся говорила, куди ніч, туди і сон. Так.
Тому можна не хвилюватися. А якщо ви думаєте, що ваш звірятко живе під ліжечком, то можна з ним навпаки подружитися, а не боятися його. Дивіться, які вони добрі, всі посміхаються. До речі, а в кого живе звірятко під ліжечком? Вірочка, в тебе? Вірусь. Скажи, в тебе звірятко вже під ліжечком. Да. Да? А як його звати? Міша. Міша? Да. А ви з ним вже подружилися? Та ні. Ходитися. Нічого. В тебе є ще час обов'язково з ним подружитися. Можливо, ти свого звірятка розмалюєш, і він буде такий набагато вже не такий злий. Якимось таким жовтеньким кольором або зелененьким. Женечка, ти вже готова показати нам свого звіря? Я хотіла сказати, що у мене кіт живе на ліжку. Кіт живе? Так, да, на ліжку. На ліжку, добре. Він в тебе добрий? Так, тільки він більший. Класно, кіт – це добре. А як звати кота, Жень? Рижик. Рижик? Так. Класно. Так. Евелінка. Є. Евелін, покажеш свого кота? Кого ти намалювала? Жучків таких. Жучків? Угу. Класно. Дуже класно, молодець. В них сердечки, вони любляться. А, вони в тебе добрі такі, так люблять. Клас. Надя, ти намалювала також? Розкажеш нам? Так. Давай. Ага, яскравий він в тебе. Так, а який настрій? Ім'я придумала? Так. Розповідай нам. Який настрій? Веселий. Веселий, супер. А яке ім'я? Назар. Клас, добре, молодець. Так, бачу, Віка вже нам хоче показати свій малюнок. Нога його зовут. Так, от. Так, також яскравий, ага. А настрій який в нього? Веселий? Так, веселий. Улипка у нього така цивільна. Так, посмішка. Все добре. Гарно, гарно. Зайчик, не хитайся на стільці, бо впадеш. Так, впадеш, зап'єшся. Будь обережною, сонечко. Лілічка, що ти хотіла доповнити? Я сказати хотіла, що в мене сьогодні наш три куметний. Куметний? Так. Нічого собі. Класно. А Тимурчик, ти нам можеш показати, що ти там намалював? От, зараз виключу камеру на минутку. Давай. О, бачимо. Ух ти! О, який гарний! Я бачу, він посміхається, так? Гарний настрій в нього. Веселий. Я придумав йому ім'я. Міфтал Радуга. Ага, ім'я в нього Радуга? Веселка. Да. Так, клас, молодець. Так, і Ромчик нам показує. Ромчик, а що в тебе там? У мене ось. Робот? Так. Да. А як його звати? Що він вміє?
Ну, я пока не придумав, як його звати. Зато його руки можуть обійнятися. Від тебе добре, так? Всіх обіймає і дарує гарний настрій, да? Так. Дуже класний робот. Так, і Вірочка. Розумничка. Ти розмалювала вже свого? А мій кот заболів. Захворів. Але ж він одужує обов'язково. Та я не домалювала. Я не домалювала. Не домалювала. Як домалюєш, обов'язково нам надсилай в канал. Ми завжди хочемо подивитися, які ж у вас все ж таки звірятка живуть поруч з вами. Адже, ой, Сашенька показує. Сашулечка, класно. І вона з сердечком. Вона у формі сердечка, так? Знаєте, як звуть? Це звуть Гоша. Ух ти! Так. А що вона вміє? Він є сісту. Їсти вміє? Їсти вміє? Так. Да. І не поправлятися, певно. Гоша позовуть. Клас, розумничка, молодець, дуже тобі дякую. Анжелочка, а ти що нам хочеш сказати? Його звуть Красна Оранжик. Оранжик? Так. Красна Оранжик. Червона помаранчик, так? Да? Він дуже в тебе яскравий, гарний. А настрій в нього який? Класний? Добрий. Добрий, ага. Розумничка. Так. Я сподіваюся, ми подивились у всіх, так, звірят? Так. А кого ні, то ви надішлєте фото. Ага, Емілія ще. Я встигла намалювати дві. Вау! І там в тебе сердечки, так? Вони добрі. А як звуть? Оцей оранжевий називається сардинанчик, бо він дуже любить сердечка. Ага. А цей люблянчик, бо він дуже любить обніматись. Класно, молодець. Так, Жень, ти покажеш нам свого? Бати страху кольоров. Так, ви твій монстрик-патріот, так? А розкажи нам про нього. Він зелений і любить їсти попкорн. Ого, класно. Молодець. Так. Ну, я сподіваюся, ми подивились всі малюнки. І наше заняття підходить до кінця. І я хочу вам подякувати всім, що ви такі розумнички. Мені дуже сподобалось з вами працювати. І сподіваюся, ви дізналися щось нове про математику та про цифри. І я з нетерпінням буду чекати знову зустрічей з вами. Дуже дякую вам, пані Анастасія. Обов'язково надсилайте нам ваших монстриків в коментарі. Вони такі неймовірні. І не забудьте підписати, що вони вміють і як їх звати. Будемо з ними знайомитись в коментарях. Тож, мої любі друзі, я вас цілую, люблю, обіймаю. І до наступних занять. Всім па-па, мої сонечка. Па-па-па-па. Пока-пока.